Сталося так, що у мене син захворів, його госпіталізували у інфекційну лікарню в іншому місті. А так як я була контактною особою, я зрозуміла, що треба бути пильною, і звернулася до сімейного лікаря. На прийомі зрозуміло було, що в мене низький рівень кисню у крові і що в мене дуже дихання не зовсім здорове. Температура тоді була 37,4, і я пішла собі додому. Далі жінка звернулася до лабораторії у Хмельницькому перинатальному центрі, аби здати ПЛР-тест. Та зробити це не вдалося через чергу, попри те, що жінка попередньо записалась на тестування. Дуже неорганізована робота. В першу чергу приймали людей, які, я так зрозуміла, їдуть на відпочинок за кордон з дітьми. От всі решта, ну, такі як я, з температурою 39 вже на цей час, стояли в черзі і так і не дочекалися. І от зараз у мене така ситуація. У мене температура 38-39, і я не знаю, що робити. Я хотіла би знати, що таке зі мною відбувається. І до кого звертатись, я не знаю. Директор комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький перинатальний центр» Андрій Ропотан пояснює, ПЛР-тестування необхідно робити все ж за направленим лікарем. Бажано тест робити за направленням лікаря. Це більш чіткий буде варіант для лабораторії. На сьогоднішній день працює ПЛР-лабораторія, яка забирає аналізи з 8 годин до 10 щоденно. Налагодили ми попередній запис, який дає змогу чітко і без ажіотажу обслуговувати пацієнтів, які направлені на обстеження ПЛР. 584 гривні ПЛР, там за винятком банківських послуг. Медичний директор комунального підприємства «Хмельницький міський центр ПМСД номер 1» Тетяна Лісова пояснює, для сімейних лікарів розробили два варіанти дій, коли у пацієнта є підозра на ковід. Перший варіант – огляну, якщо є підозра, ми сформуємо електронне направлення для мобільної бригади, яка виїжджає на дом до цього пацієнта. Другий варіант, якщо пацієнт звертається засобами зв'язку до лікаря, також формується електронне направлення і вже без приходу лікаря додому виїжджає мобільна бригада на дом. За словами Тетяни Лісової, за такими алгоритмами працюють всі сімейні лікарі з березня. Щоб була якась підозра на ковід, потрібно 5 днів температурити або відмічати зникнення нюху або смаку, або слабкість, задишка. Наразі Алла перебуває в стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. У жінки відібрали матеріали на дослідження, очікують результатів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.